Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх, а особливо вітаю нашу молодь. На сьогоднішній час, як бачите, вже маємо біля 350 людей. Ще мають вечором приїхати. Є з різних парафій, куточків нашої архідіцези Львівської, з 4 областей. Також знаю, що є з Київсько-Житомирської, Закарпаття має приїхати, з Кам'янець-Подільської дицезії є. Розпочали ми з Богом, правда, і хочемо ці дні провести з ним, а особливо, правда, разом з молоддю бути, правда, відчути їхні проблеми, прославляти разом Бога. Хто би ще хотів долучитися до нас, запрошуємо завтра, правда, маємо урочисту службу Божу на годину 11 і запрошуємо вечором тут до нас, правда, переживати наші дицезіальні дні молоді.